Сьогодні ми розкриємо вам секрет, як чоловікам-моделям вдається виглядати настільки неперевершено на подіумі. Як виявилось, їм також роблять макіяж. Як саме? Зараз дізнаємось. Привіт, Анюта. Розкажи, будь ласка, про чоловічий макіяж. Чоловічий макіяж, особливо подіумний, має декілька, навіть безліч нюансів, про які я зараз вам розкажу та покажу. Перший наш крок, з якого ми починаємо наший мейкап, це тональна основа. Вона буває двох видів. Це силіконова та на водній основі. В даному випадку я буду використовувати силіконову тональну основу. Після тональної основи ми будемо робити корекцію обличчя білим хайлайтером. Далі ми розпочнемо моделювати наш овал обличчя. Робимо корекцію обличчя більш темним хайлайтером та затемняємо деякі зони, які нам потрібні. Наша модель блондин, тому ми можемо її трішечки домалювати. Ось, розчісуємо наші брови та можемо трішечки додати коричневої туші на вії. Також ми беремо блиск для прозорих і трошечки наносимо, при цьому промокуємо. Шановні наші чоловіки, бажаю вам залишатись такими ж екстремальними та неперевершеними. Експериментуйте зі своїм образом.